Всім доброго дня, вечора, кого що. І так, ми починаємо розпаковувати нашу посилку із Мелоут. Прийшла вона на нову пошту. Доставка, як і обіцяли, безплатна. Посилки є накладна, що дуже хорошо. Все, чого нема в наявності, викреслено, вищитано. Молодці. І так, переходимо до самої посилки. Посилки у нас є жемчуг для ванни з ароматом Санта-Барбара. У нас є набор ярких, красивых неоновых пигментов. Далее у нас есть пипетка. Все запаковано. Так, касторовое масло. Жожоба. Так. Лаванди. Екстракт. Далі у нас жидка основа 100 мл. Одушка земляника. Одушка Лемон Лай. Литва виготовляє. Так, екстракт подорожника. Для лиця зелена глина. Так. Цитрусовий мікс. Одушка. Так, краситель розовий, обичний, і зелений, обичний. Також у нас є тут коробочка подарочна, люфа чи люфа, як вона правильно зветься. И, естественно, основа Англия. Четыре килограмма. Упаковано по килограмму, что дуже удобно, прозрачно. И 2 килограмма белые. Молодцы. Спасибо магазину. Все по заказу. Передзвонили 2 рази, раз як упаковували, як поступив заказ, і другий раз як упаковували. Спасибо їм велике.